3 в одному, а саме скільки подій увібрав у себе Всесвітній день сквошу у нашому місті. Його свято відзначили щорічним традиційним великим турніром категорії «Б» «Каракал Дніпр Оупен», по завершенні якого усі бажаючі отримали можливість безкоштовно пограти у власне задоволення. І насамкінець прихильники цього виду спорту Дніпра приєдналися до участі у програмі «Місяць сквошу в Україні», яка взяла старт на теренах держави. Нагороди турніру у 5 категоріях «Еліта», «М2», «М3», «Леді 2» та «Серед дітей» розіграли понад 50 учасників, які, окрім нашого міста, представляли також Київ і Харків. Попри те, що саме під останню підпадає Олег Позняков в столиці, він яскраво проявив себе і серед дорослих, де став переможцем у розділі «М2». Запорука подібного успіху лежить в площині того, що сквошем хлопчина займається вже 4,5 роки, тим паче, що тренується вдома на власному корті. Поступившись у першому сеті своєму супернику, що годиться йому у батьки, на наступну партію Олег не по-дитячому зібрався та як слід налаштувався, що в підсумку і зумовило йому в ній успіх. Окрилений ним, у вирішальному сеті він дотиснув господаря корту Андрія Мірошника і таким чином посів перше місце, після чого відверто по гарячих слідах поділився секретом здобутої звитяги. Перший гейм я програв, я не знав, де у нього слабкі місця і куди йому бити. А второй гейм уже мне тренер подсказывал, и я ему бил в левый дальний угол, и там он выбрасывал, и я его валил. Стрімке зростання популярності сквошу серед дітей і юнаків, як і водночас рівня їхньої підготовки, відзначив і дніпровець Олександр Проскурін, перша ракетка України серед любителів. Він став переможцем турніру і в рідному місті. Щоправда, у фіналі йому шалений спротив чинив земляк Михайло Чемаринський, чого вартий лише факт того, що для виявлення сильнішого знадобилося використати усі 5 партій, відведених на матч. Цей турнір все-таки проходить під егідою розвитку дитячого сквоша, тому що огромне кількість дітей, і мені здається, Дніпропетровський турнір ще не бачили такого кількості не тільки дітей на турнірі, але й такого кількості качественного сквоша дітей. І определенно сквош дитячий в Дніпропетровській розвивається. В унісон йому задоволений турніром і рівнем його учасників залишився і його ідейний натхненник Олександр Булгаков, який також зробив наголос на тому, що він разом з однодумцями і надалі, окрім масового розвитку розбудови та популяризації сквошу в місті та регіоні, будуть приділяти значну увагу роботі власної академії, вихованці якої з кожними наступними змаганнями заявляють про себе все гучніше і гучніше. Матчі становиться більш захватливішим, більш технічно іскушеними становляться гравці, тактично. Звісно, в цьому році вже у нас більше зроблено упор на юніорський сквош. У нас перший раз представлений на турнірі такого категорії, як «Б». По количеству самый большой юниорский категория юниоров 16 человек, все они из нашей сквош академии.